На черзі спортивні новини. 2 червня 2019 року на стадіоні «Ювілейний» у Пирятині відбувся четвертий тур чемпіонату Полтавської області з футболу. Команда ФК «Пирятин» приймала команду ФК «Глобине». Юнаки здобули перемогу з рахунком 4-0. Голи за пирятинців забивали Дмитро Краснокут, Руслан Петриця, Богдан Литвинчук та Вадим Миленко. Дорослі футболісти ФК «Пирятин» поступилися з рахунком 4-2. Голи забивали Максим Кравченко та Сергій Дудка.